Діва днесь предстоїть у церкві, та з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли ж з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. В 912 році в граді Константинополі була облога. І насправді за дуже довгий час існування цього міста Константинополя це була вперше велика небезпека, яка загрожувала існуванню цього міста захопленню. І розуміючи це, і впевнений навіть без надії, імператор та й патріарх закликають людей молитись, де не стане їм молити. В одному із храмів Лахерні молились люди, було нічне чування. І в цьому храмі також був святий Андрей, якого ми будемо згадувати через пару днів життя, який був містиком і вів дуже таке духовне життя. Він постив, дуже багато молився, вів дуже скромне життя. Відмовився від багато речей, які життя дає. І в цій молитві він підняв свої очі наверх, до неба, і побачив, як виходить Пресвята Богородиця, яку супроводжують соньми, як ми читали, ангелів, архієреїв, святих, святих старозавітніх. І вона покриває покровом храм, покриває тим самим все місто. Пройшло кілька годин, наступив ранок, і люди почули, що облога знімається. Є різні також погляди на те, що знялася облога. Хтось каже, що можливо, це був дуже вдалий дипломатичний крок імператора, в якому йому вдалося все-таки відкупитись. Можливо, це була дія Богородиці. Проходить деякий час, і покров Богородиці почитають козаки. Вони мають два основніших свята – це Воскресіння Христове і Різдво, а далі по їхньому рангу почитання було покров Пресвятої Богородиці. І дуже цікаво, що на кожній свічі знаходився храм покрову Пресвятої Богородиці. Згодом українська повстанська армія почитає і уповає на Богородицю. Тож і сьогодні ми, Богородице, уповаємо на Тебе і просимо, покрий покровом нашу неньку Україну. Допоможи нашим воїнам, медикам, волонтерам. Покрий покровом кожну сім'ю, кожну українську людину. З Богом!